На моєму каналі вже є відео про новий закон про касові апарати. Але тим не менш, у вас залишилося ще багато запитань по цьому закону. Саме тому в цьому відео я постараюсь більш детальніше вникнути та розібрати новий закон про касові апарати, тому обов'язково додивіться це відео до кінця і дізнайтеся більше інформації. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям будувати їхній бізнес з юридичної точки зору. Обов'язково підпишись на мій канал та став лайк, і ти будеш отримувати класні юридичні консультації повністю безкоштовно. Також контакти для оплатної юридичної консультації є тут на відео. Давайте почнемо з вихідної позиції, а саме з того, що ми зараз маємо. Закон поки що на практиці не діє, проте вже прийнятий і підписаний президентом. Залишилось тільки питання часу. У зв'язку з цим реальної практики застосування закону немає. Тому деякі питання все ж таки поки що будуть залишатися невирішеними. Тому з часом буде з'являтися нова практична інформація. Поки що розказую те, що відомо зараз. Починаючи із 21 жовтня 2020 року, деякі категорії підприємців будуть зобов'язані встановити касовий апарат незалежно від обороту. З 2021 року, з 1 січня, будь-які підприємці, які отримують готівку, будуть зобов'язані встановити касовий апарат. З 2020 року, 21 жовтня, зобов'язані встановити касовий апарат наступні категорії підприємств. Це ті, що торгують технікою, ті, що торгують ліками, ті, що торгують ювеліркою, ті, що торгують вживаною технікою, ті, що надають послуги з охорони здоров'я, кафе, бари, ресторани, а також готелі, хостели, турагентства, магазини текстилю та магазини автотоварів. Всі ці індустрії, незалежно від свого обороту, зобов'язані встановити касовий апарат вже з моменту відкриття магазину і відповідно видавати своїм покупцям касові чеки. Саме з 1 січня 2021 року, якщо твоє підприємство отримує готівку, наголошу, саме готівку, а не безготівку, ти будеш зобов'язаний встановити касовий апарат незалежно від твого обороту. Це буде з 2021 року, зараз це поки що не актуально. Сподіваюсь, ти бачив моє попереднє відео про новий закон про касові апарати і де я його порівняв з існуючим законом. Для того, щоб отримати максимально широку кількість інформації, переглянь попереднє відео, а також додивись це відео до кінця. Посилання на попереднє відео є в анотації до цього відео. Новий закон про касові апарати передбачає два типи касових апаратів. Це класичні, такі як ми привикли купити, обслуговувати. Вони оплатні і обслуговування їх буде оплатне. Також передбачаються і програмні касові апарати. Це означає, що на ваш смартфон, планшет чи, наприклад, на ноутбук можна буде встановити програмне забезпечення від податкової служби і, відповідно, видавати своїм покупцям чек. Податкова вже провела роз'яснення, що програмне забезпечення можна буде тестувати з 1 січня 2020 року, а офіційно його можна буде використовувати з 19 квітня 2020 року. Це програмне забезпечення буде повністю безкоштовне для встановлення, а також повністю безкоштовне для обслуговування. Щодо послуг таксі. Якщо ти надаєш послуги таксі, то для тебе не потрібно касовий апарат, а потрібно електронний таксометр. Проте звертаю увагу, що також йде мова про реформування служби таксі і потенційно можуть ввести патент для таксі. Таксіст купив патент на рік, заплатив кошти і все. Після цього не потрібно ні здавати звіти, ні платити податки, все включено у ціну патенту. Поки що залишається під питанням доля мийок самообслуговування та вендингових апаратів. Незрозуміло, яким чином в них потрібно буде вмонтовувати касовий апарат. Про те, що точно відомо, так це те, що Z-звіт для мийок самообслуговування та вендингових апаратів не потрібно буде здавати щодня, на відміну від звичайних торгових точок. Звичайні торгові точки повинні формувати Z-звіт, власне, про всі прибутки за день по касовому апараті щоденно після закінчення операційного дня. Відповідно, ці Z-звіти потрібно буде зберігати протягом 3 років. Штраф за неоформлення Z-звіту буде становити 510 гривень за кожен неоформлений Z-звіт. До речі, якщо ти фізична особа-підприємець ФОП на спрощеній системі на будь-якій групі і ще не здаєш звіти онлайн, спеціально для тебе я підготував детальну покрокову інструкцію з ілюстраціями, описанням, а також скріншотами, як подати звіт онлайн. Посилання на завантаження інструкції залишу в описі під цим відео. Обов'язково скористайся. Касові апарати будуть використовуватися виключно в режимі попереднього програмування товарів. Це означає, що всі свої товари, якими ти торгуєш, ти будеш зобов'язаний завчасно внести в касовий апарат, передбачити їх найменування, номенклатуру, вартість, кількість і так далі. Відповідно, це буде вибиватися в касовому чеку.
Однозначно, що це надзвичайно ускладнює ведення бізнесу, оскільки кожен твій товар потрібно буде внести в касовий апарат. Крім того, згідно пункту 12 нового закону про касові апарати, фізичні особи-підприємці, що перебувають саме на спрощеній системі оподаткування незалежно від групи, будуть звільнені від обліку товару, а також доведення походження цього товару. Проте це не поширюється на ФОПів, які будуть торгувати технікою, лікарськими засобами та ювеліркою. Вони все одно будуть зобов'язані довести походження товарів, а також вести їх облік. Закон допускає те, що фізичний касовий апарат, а не програмний, може зламатися. В такому випадку тобі потрібно буде взяти довідку від експлуатуючої організації твого касового апарату про те, що він поломаний, і сповістити про це відповідно податкову службу. В період, коли касовий апарат поломаний, підприємець буде зобов'язаний вести розрахунки в книзі касових розрахунків. Є також в законі і винятки, коли касовий апарат точно не буде використовуватися. Однозначно, це я вже сказав, коли ФОПи чи будь-які підприємства приймають безготівково, касових апаратів не потрібно. Крім того, не потрібно касові апарати, якщо ти є виробником продукції та створюєш продукцію з нуля. Тобто, наприклад, якщо ти шиєш товар під замовлення, виготовляєш меблі чи займаєшся іншим виробництвом, тобі не потрібно касового апарату. Також не потрібно буде касового апарату там, де є оптова торгівля, торгівля складів і так далі, тобто там, де відбувається розрахунок за товари по безготівці. Крім того, що важливо зазначити, касовий апарат не потрібно буде ФОПам першої групи, а також фізичним особам, які здійснюють продаж товарів на ринку, який виготовили власне підсобними засобами. Важливо також розібратися в тому, що означає прийняття готівки, а що означає прийняття без готівки. Розберемося покроково. Прийняття готівки означає тоді, коли відповідно до вас прийшов покупець, заплатив вам готівку, ви відповідно за це маєте видати чек. Крім того, прийняттям готівки вважається розрахунок за допомогою способів еквайрингу, тобто коли у вас є платіжний термінал для розрахунку карток, він друкує чек. Крім того, до чеку з терміналу еквайрингу потрібно буде додати чек з касового апарату. Також, якщо ти отримуєш переказ від клієнтів на картковий рахунок, наприклад, на ключ-карту, це теж вважається отримання готівки і для цього потрібно видавати касовий чек. Але, якщо ти даєш номер розрахункового рахунку банковий, наприклад, по коду IBAN, тобі для цього не потрібно видавати касовий чек, оскільки це безготівковий розрахунок. Також рекомендую тобі, до речі, переглянути моє відео про спрощення для ФОПів, які будуть діяти з 2021 року. Я вже зняв це відео, посилання на нього залишу в анотації в цьому відео. Також важливо розібрати ситуацію з накладними платежами поштою, як це буде відбуватися. Звертаю увагу, що конкретної практики 100% по новому закону поки що немає, оскільки, ну, зрозуміло, закон ще не діє. Проте, чисто теоретично, з закону можна зробити певні висновки. І так, наприклад, ти маєш замовлення, відповідно, отримав від клієнта його дані, куди відправляти цей товар накладним платежем. Відповідно, наприклад, на новій пошті вклав у своє відправлення касовий чек. І стається така ситуація, коли твій клієнт відмовився від купівлі цього товару. В такому випадку ти повинен зробити в касовому апараті квитанцію на повернення, чек на повернення, і будь-яким способом, вайбером, емейлом повідомити клієнта про те, що ти видав чек на повернення. Все. В такому випадку буде вважатися, що операція відмінена. Знову ж таки, з часом більш практично, коли закон почне діяти, ситуації напрацюються, і можна буде більш детально і 100% сказати, як повертати товар по накладному платежу. Що стосується ФОПів IT, то для них правила нового закону про касові апарати не стосується. В принципі, не стосується і правила нового закону про касові апарати для всіх творчих індустрій, для фрілансерів, дизайнерів, для всіх, хто надають послуги і отримують за свої послуги гроші по перерахунку. Крім того, всіх цікавить процедура отримання кешбеку клієнтами за стукачення про те, що товар був проданий без чеку. Відповідно, в законі є процедура, яким чином ця заява може податися. Відповідно, передбачається, що вона буде подаватися онлайн, і в цій заявці потрібно передбачити прізвище, ім'я, по батькові клієнта, його ідентифікаційний код, розрахунковий рахунок, на який скидати кешбек, дата купівлі товару, найменування товару, який куплений, кількість товару, яка куплена, а також сума товару. Ну і обов'язково потрібно вказати, де було куплено цей товар, а якщо цей товар було куплено в інтернет-магазині, то потрібно вказати ссылку на інтернет-магазин. Скарга буде безкоштовною, ну і, скоріш за все, буде подаватися онлайн. Сподіваюсь, завдяки цьому відео ти ще більше зміг розібратися в новому законі про касовий апарат. Якщо тобі потрібне юридичне обслуговування твого бізнесу, а також бухгалтерія, контактні дані для запиту є на цьому відео. Я завжди буду радий допомогти, а також моя команда буде рада тобі допомогти. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши їх в коментарі. Постав цьому відео лайк,
Підпишись на канал, постав дзвіночок, щоб не пропустити нові круті відео, попереду ще багато цікавого, а також переглянь інші відео, що є на моєму каналі. Побачимось в наступному відео.